Друзі, наш ефір триває. Дякую, що ви з нами. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Нові рішення, які допоможуть підтримати наступальні дії Сил оборони України, ухвалили на засіданні у форматі «Рамштайн». Учасники фіналізували плани з навчання українських пілотів та технічного персоналу для винищувачів F-16. Нідерланди та Данія розроблюють план з деталями тренувань до Вільнюського саміту. Польща та Німеччина працюють над запуском хабу із забезпечення і ремонту танків «Леопард». А от Іспанія оголосила, що передасть ще 4 танки. Україна отримає сотні зенітних ракет малої та середньої дальності та супутніх систем. Естонія та Люксембург погодилися очолити нову IT-коаліцію, що буде сфокусована на кіберзахисті України. Говорити про підсумки цього «Рамштайну», також про те, чого очікувати від наступних пакетів військової допомоги від наших партнерів, будемо говорити сьогодні з Ігорем Поповим, політологом, який завітав до нас у студію. Вітаємо, пане Ігоре. Мої вітання. Отже, можемо поділити на кілька блоків результати останні засідання у форматі «Рамштайн». Звісно, найважливіше, це, окрім фінансової допомоги, це танкова коаліція, посилення нашої протиповітряної оборони та авіаційна. Почнемо з броньованого кулака, який допомагає нам зараз у контрнаступі, який вже за офіційним повідомленням президента України триває. Як сказав Володимир Зеленський, ми готові до цієї наступальної операції, зокрема завдяки допомоги у контексті важкої техніки. Як ви вважаєте, наскільки от це рішення про надання нових, наприклад, танків, це аргумент на користь того, що російська пропаганда про те, мовляв, як окупанти нищать там усю західну військову техніку і про те, що, значить, ми зараз знищили вже більше половини західних танків, вам нових більше не дадуть, а от результати бачимо, що союзники, попри оці ось намагання російської пропаганди, продовжують цей курс підтримки, зокрема, в контексті важкої техніки. Ну, якщо вірити російському президенту, то тут уже 5 патріотів знищили. А якщо Конашенкову, то хаймарсів в Україні знищили більше, ніж їх взагалі існує в світі. Дійсно, буде продовжуватися постачання техніки. Все-таки натівські генерали розуміють, що техніка, вона ж не для параду і не для пам'ятника. Вона йде в наступ, вона попадає під обстріл, вона страждає, вона руйнується, і тому буде постачатися нова додаткова техніка. І що не менш важливо, проговорюються системи ремонту наявної техніки. Тобто там ремонтний танковий хаб, наскільки я розумію, буде будуватися в Польщі, щоб туди вивозили платформами те, що у нас підбите. Там вони це відновлювали і присилали нам назад. Тобто все стає на потік і на конвеєр. Працювати там поляки мають в цих ремонтних хабах? Чи українці можуть бути? В будь-якому випадку працювати ті, хто знають, як будувати цей танк, як його ремонтувати. Все-таки так само, як нам треба наших пілотів вчити, наших танкістів навчили, але ремонтника, можливо, треба вчити ще не менш довго, ніж танкіста самого, тому що він повинен розібрати той танк, зібрати. І тому, можливо, це будуть співробітники «Рейнметал», по-моєму, компанія, яка «Леопарди» будує. Тобто ті, хто знаються на цьому виді техніці. З нами також Олександр Левченко, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія в 10-17 роках. Пане Олександре, вітаємо вас. Власне, які у вас емоції викликає останнє засідання «Рамштайну»? Чи все, на що покладались, сподівались особисто ви, наші друзі-партнери Україні тепер продемонстрували принаймні готовність і вчити, і навчати, і хаби різноманітні для лагодження нашої техніки, їхньої техніки, і тепер вже нашої, надавати. Ну, як вам засідання цього разу? Ну, воно результативне, ми, власне кажучи, на це розраховували, тому що ситуація непроста на фронті, і тут не можна якось нерозважливо підходити до питання постачання українських збройних сил. Тому, звісно, ми говорили і додавили питання про створення літакової коаліції, так, значить, з питанням F-16 стало нарешті повністю все зрозуміло. Підготовка льотчиків, самі машини, які будуть, уже визначаються країни, які будуть постачати нам це озброєння, яке внесе певну зміну в розстановку сил на фронті, тому що зараз наш контрнаступ все-таки відбувається в обмеженій підтримці повітряній,
наших збройних сил, тому що кількість колишніх радянських зразків винищувачів та іншої техніки, вона дещо обмежена. І в зв'язку з цим дуже важливо, що техніка нового покоління, яка буде підтримувати, давати вогневу підтримку сухопутним частинам, F-16 він здатний допомагати нашим протиповітряній обороні, збивати російські ракети. Ну і врешті-решт це літак, який багатофункціональний і може виконувати ще інші дії, будучи своєрідною платформою для того, щоб робити бойові виляти і не тільки, а й наносити суттєву шкоду супротивнику. Крім того, на Рамштайні, згадаємо, ми отримуємо і значні системи боєприпасів для наших протиракетної оборони, наприклад, в тому ж числі і згаданих патріотів. Ми отримуємо припаси і для артилерії, і для зенітних комплексів, які ми вже маємо. Це Айріс-Т, це Самп-Т, це і НАСАМС. Так що, крім того, по Хаймерсам також домовленість, тобто ракетні системи ці будуть нам додавати боєприпаси. Зараз вони діють дуже активно, тому що перед наступом наших моторизованих частин, звісно, робиться ракетно-артилерійська підготовка цього наступу. І фактично щоденні звіти Генерального штабу свідчать про значні втрати супротивника. Значить, все це ми отримуємо від наших союзників. І в зв'язку з цим Путін вирішив ошарашити російське суспільство, значить, ноу-хау про те, що він провів демілітаризацію в Україні. Його трактування цієї демілітаризації, що, мовляв, тепер українська армія в основному складається із зразків західного озброєння, а колишнього радянського нема. Ось і ця є демілітаризація. Ну, він же ж не пояснив про те, що колишні радянські зразки вже просто використані в боях, їх стає все менше і менше. Ми ці колишні радянські зразки отримали від наших партнерів країн колишнього соціалістичного табору. От, але вони виходять потихеньку, використовуються з ладу, їх заміняють західний, власне кажучи, поступовий вступ України в НАТО і передбачає, що у нас армія буде на 90% комплектована західним озброєнням, студія. От знаєте, пане Олександре, тут цікаво, що якраз ви зазначили, що на 90% українська армія буде укомплектована західною зброєю, і ми ніби говоримо про це у позитивному ключі, а от, наприклад, нещодавно речник диктатора Путіна заявив, що якраз це свідчить про те, що одна з завдань так званої спеціальної військової операції Російської Федерації, мовляв, виконана. Адже дивіться, от ми хотіли демілітаризацію, і от подивіться, України зброї власної, мовляв, немає, вони її не виробляють, воюють лише західною. Тому можна галочку ставити. Ця, значить, умова повномасштабного наступу, мовляв, виконана. А як ви вважаєте, кому має бути легше від цього? Тобто, ну, російському солдату, якого розриває, наприклад, ракета від Хаймарсу, має бути легше від того, що вона американська, а не українська? І наскільки взагалі, ну, така теза про те, що, мовляв, це великий такий позитив для Росії, що Україна вимушена воювати західною зброєю? Наскільки він, ну, логічний, на вашу думку? Ну, звісно, що це все маніпулятивно, хоч якийсь здобуток, і ми підкреслили, що ця зброя виходить із ладу, тому що бої йдуть нон-стоп вже 16 місяців. Тому, звісно, що нову радянську зброю колишнього виробництва, значить, все менше і менше будуть застосовувати Збройні Сили України. Ну і ми помітили, що вона не є найкращою в світі. Все-таки ми зараз беремо непогані зразки західного озброєння, тобто не щось старе і так далі. Що стосується протиракетної оборони, протиповітряної оборони, це найсучасніше, що є в світі. Наприклад, ми це маємо. Що стосується танкової коаліції, ну, нам інколи і не найновітніші танки дають. А між тим, і нові танки вже почали надходити до наших, найновіші танки до наших збройних сил.
Ми продовжуємо дещо теж виробляти своє, але ми переходимо на стандарти НАТО щодо стволів в танках, так, в артилерії і так далі. Снаряди виробництва, калібровка у НАТО своя, зовсім інша. Так що можемо сказати, що частину свого ми не загубили, що можемо тримаємо, тому що ми розуміємо, що всі наші військові підприємства – це потенційна мета для ракетних обстрілів росіянами. А те, що вони радіють, що нарешті в Україні прийшло західне озброєння, ну, радійте. З цим озброєнням наші бійці от звільнили зараз п'ятихатки і впевнено рухається в сторону Азовського моря, а також і по іншим напрямках. Тому що це озброєння дає перевагу нашим бійцям над російською армією, тому що це озброєння, воно якісне, воно випробуване і воно має широке застосування в багатьох арміях світу, а значить, що наші партнери ще такого озброєння можуть нам доставляти в досить великій кількості студія. І такого озброєння, схоже, буде незабаром більше і більше. Нові пакети військової допомоги від партнерів вже скоро. Президент України Володимир Зеленський анонсував нові важливі комунікації з партнерами щодо зброї. Давайте послухаємо. Був цього тижня Рамштайн. Головне – це швидкість постачання. Наступного тижня будуть нові важливі комунікації з партнерами. Саме заради нашого руху, саме заради зброї, саме заради того, щоб у наших воїнів було все. Все необхідне. Пане Ігорю, власне, давайте поговоримо далі, якщо ви не проти, про реакцію Росії і що там, що саме, як артикулюють виттям на болотах, власне, саме засідання 13-го Рамштайну і надання Україні нового озброєння. А власне, сам Путін, от буквально відносно свіжа цитата, він погрожує атакувати аеродроми НАТО в випадку, якщо там будуть розміщені українські F-16. Він наводить аналоги того, як горіли патріоти вже 5 під Києвом, і там як горіли леопарди, і далі він несе повну нісенітницю, але вже відверто, схоже, погрожує країнам НАТО. Раптом у них будуть розміщені літаки, ті, на які розраховує Україна. Як вам така реакція Путіна? Про це, що вона? Це стиль Володимира Путіна. Він всю свою політичну кар'єру працював саме так, він піднімав ставки. Тобто, коли він бачив, що він десь програє в внутрішній політиці, в зовнішній політиці, в безпеці, він лякав. І, як правило, ті, кого він лякав, лякалися, робили крок назад, і таким чином він міг це працювати. Зараз він бачить, що на полі бою вони програють. Все одно тренд складається на те, що зміна відбулася, і Україна буде наступати. Що йому залишається лякати союзників України? Лякає він двома речами. Одна – це ядерна ескалація. Вони лякають, що вони завезуть ядерну зброю в Білорусь, будуть її возити. Вони вже розказують про те, що це зроблено, вже частина боєголовок туди завезена, якогось певна кількість озброєння. Вони дуже поспішають до саміту НАТО, тому що від білоруського кордону до Вільнюса 40 кілометрів. Тобто вони будуть літати вздовж кордону, возити там «Іскандер-М», погрожувати кулаком саміту НАТО з тим, щоб залякати. А друге, це вони лякають якраз прямим зіткненням між Російською Федерацією та країнами НАТО. Прямим зіткненням в вигляді конвенційної зброї вони нічого не можуть зробити, і тому вони можуть лякати лише якимись ракетними ударами по об'єктах, які не прикриті сучасною натівською протиповітряною обороною. Що може протиставити Захід такому бряцканню ядерною зброєю з боку Росії? Адже переміщення ядерної зброї – це порушення однозначно договорів про розповсюдження ядерної зброї, а реакцію як такої, ну, окрім... Чи от якраз підтримка подальша України в військовому плані – це і є та відповідь Заходу на переміщення ядерних боєголовок? Вони обходять договір про розповсюдження ядерної зброї, показуючи, і це в них є офіційний договір між Міноборони Росії і Білорусі, що повний контроль за розміщенням, зберіганням і саме головне застосуванням буде лише в росіян. І таким чином, в принципі, вони принизили Лукашенка, який сказав, що о, в Білорусі є ядерна зброя, наступного дня росіяни кажуть, немає в Білорусі ядерної зброї. На її території знаходиться російська ядерна зброя, Росія буде вирішувати, по кому стріляти, а, вибачте, ответка буде прилітати по білорусам. Тобто, таким чином вони створили своєму ще одному братньому народу велику халепу.
А реакція Заходу, вона на сьогодні правильна – ігнор. Тобто вони кажуть, ми не бачимо, щоб там щось кудись перевезли, ми не бачимо загрози, ми не бачимо ескалації, і нехай в Кремлі один одному байки далі розказують. Олександр Михайлович, ви вірите в те, що Путін виконає оцю свою обіцянку атакувати аеродроми натівські, якщо там буде розміщення, зокрема, F-16 надані Україні? Ну, те, що він залякує, це вже говорить про те, що це його питання дуже турбує. І, значить, ми на правильному шляху. Чи реалізує він це, чи ні? Ну, важко сказати. Скоріше всього, чи ні. Але треба, звичайно, поставити протиповітряні засоби там і протиракетні для цих аеродромів і так далі. Звісно, що ці аеродроми будуть максимально близько до кордонів, десь віддалені від населених пунктів, щоб їх не підставляти під можливість цього удару. Так що побачимо, що він буде діяти. На жаль, він може вдаватися до будь-яких заходів, але удар по території НАТО, ну, він тільки спонукатиме до того, що, мабуть, Україна зразу отримає в 5 разів більше озброєнь. Після цього, якщо він наважиться на це. От і все. Тому, чи залякає він НАТО цим? Думаю, що ні. Чи наважиться він на цей удар? Скоріше всього, що ні. Але, ну, між тим, хто знає, що там, звичайно, що технічна можливість у росіян щодо цього є. Невідомо, які наслідки до цього приведуть. І поки що те, що ми рахуємо і бачимо, ці наслідки для росіян – не будуть в плюсі, це точно. Студія. Пане Олександре, а ви гадаєте, що реакція, якщо таке станеться, уявімо собі, не приведи, Боже, і таки справді Кремль і злочинець Путін дасть наказ атакувати бази НАТО, де будуть розміщені ці F-16, то це реакція НАТО буде виключно посилення надання озброєння, те, що ви кажете, там 5 разів, чи може там 10 разів більше, чи можливо реакція буде якось інакшою? Більш, можливо, активною. Можливо, тоді якраз НАТО вже, власне, країни НАТО, країни Альянсу вступлять в цю війну поруч з Україною? Ну, ви знаєте, дипломати не відповідають на гіпотетичні питання. Я розумію. Якщо, то і так далі. Тому що так, це так. Все, ну, справа ж не в тому, ми можемо проєктувати якісь дії і так далі. Можемо. Між тим, підкреслюю, я би зараз цього не робив. Mm-hmm. Я би зараз цього не робив. Ми ще стоїмо на питанні того, що ми готуємо своїх пілотів, готуємось до прийому літаків, готуємо і площадки, де вони будуть базуватися і так далі. Що там буде, я думаю, ці питання пороблятимуться, проговорюватимуться серед самих союзників. Вони свідомі того, що якщо вони нададуть аеродроми, як це буде. І, мабуть, тому, що вони і затягували питання надання нам літаків, питання ж було не в літаках, а саме в тому, де їх базувати, розумієте? Якщо ти базуєш на своїй території, то ось і такі погрози будуть лунати. Так що, мабуть, вони вже прийшли до консенсусу і роздають нам літаки, і те, як їх треба захищати, ці аеродроми, чим і так далі. Виявляється, що системи протиракетної і протиповітряної оборони на західні зразки непогані, збиваємість непогана всіх цих можливих ракет, як крилатих, так і балістичних, так і так звані гіперсонічні, які, мабуть, не є гіперсонічні і так далі. Всі заходи захисту цих аеродромів зараз натівці мають. Тому от таким чином воно має розвиватися. Як вони реагують, це буде питання, мабуть, секретного реагування. Я думаю, що певною мірою хтось поїде від них знову на переговори таємні з росіянами в треті країни і повідомить. Щоб вони були свідомі того, якщо це трапиться, то може бути таке. Як Путіна попередили про те, якщо він застосує ядерну зброю, то що може бути як реакція Північно-Атлантичного альянсу, про що озвучив це в Стамбулі директор ЦРУ Бернс. Дякую вам, пане Олександре, зокрема за
дипломатичну відповідь, як істинного дипломата. Маємо змогу ще долучити Олександра Кочеткова, аналітика, фахівця з ракетного озброєння. Пане Олександре, вітаємо. Вітаю, навзаємо, слухаю уважно. Говоримо про підсумки 13-го Рамштайну. Одна зі складових – це, звісно, було посилення української системи протиповітряної оборони. Канада, США, Великобританія, Данія, Нідерланди нададуть додаткові системи ППО та сотні ракет до них. Зокрема, хотілося, щоб ви пояснили нашим глядачам, із якими саме типами літальних апаратів або ракет в нас зараз найбільші проблеми, тобто в контексті протиповітряної оборони, чого ми потребуємо найбільше. Ми вже зачепили, звісно, винищувачі. Утім, якщо говорити про системи саме ППО, то наскільки можемо посилити захист нашого неба за результатами цього 13-го Рамштайну? Всього і найбільше. От, як голодний. От всього і найбільше. Замовляє. От приблизно ми знаходимося в такій ситуації. Ну, я хочу сказати, що Україна загалом, Київ, зокрема, він зараз є, вони є майже найзахищеними там і країною, і містом в світі. Але нас атакує сучасний ворог. Це не те, що відбувається, наприклад, в Ізраїлі, де його здебільшого атакують там якимись кустарними невеличкими ракетами. Нас атакує достатньо технологічно розвинута країна, і вона має достатньо великі виробничі потужності. Тому нам потрібні найсучасніші комплекси і все, що до них. Тобто виявилося, що комплекси «Петріот», яких я особисто вважав, що вони там занадто розпіарені, насправді їх характеристики, дійсно бойові характеристики, виявилися мало не найкращі, ніж ті, що були в рекламних проспектах виробників. Тобто вони здатні збивати і балістичні, і крилаті, і гіперзвукові, і будь-які ракети, не кажучи вже про тривіальні безпілотники. Відповідно, чим більше комплексів «Петріот», ПАК-3 – це найсучасніша модифікація, яка одна на підході в нас є. От таких треба найбільше і відповідно ракет до них. І тут дуже важливо, що на Рамштайні прийнято загальне рішення щодо забезпечення України всім необхідним, що використовується під час нашого наступу і під час захисту нашого неба. Тобто все, що випрацьовуються. Це бронетехніка, це ракети, це якісь там, може бути, пошкодження і проблеми на якихось смітно-ракетних ков. От все це наші союзники, партнери, країни НАТО готові нам постачати без якихось додаткових умов. Відразу щось там поламалося або вичерпалося, і відразу йдуть поставки випереджаючим чином. Тобто, щоб в нас не виникло жодного дефіциту. Тому нам будуть постачати ракети в першу чергу «Петріоти», «Насамс» і «Аріс-Ті». Оце три комплекси найсучасніші, от для них треба ракети. І якнайбільше цих комплексів, бо Київ як столиця і як місто, де перебувають іноземні делегації найвищого рівня, він, звісно, і захищений по найвищому рівню. А нам треба приблизно таким чином, на тому самому рівні, захищати інші міста, зокрема прифронтові, які є, так би мовити, опорними містами. Це той самий Дніпро, той самий Харків, так само Запоріжжя, Миколаїв, Одесу треба захищати на рівні Києва. На сьогодні таких можливостей нема. От будемо сподіватися, що НАТО такі можливості нам надасть. Нещодавно окупаційному міністерству оборони похвалилося, зокрема, на брифінгу тим, що Україна витрачає дороговартісні ракети «Петріот» на те, щоб збивати безпілотники, як вони кажуть, російського, а насправді іранського виробництва. Що можете, як це можете прокоментувати? Для наших глядачів важливо буде почути, пояснити, що цей аргумент насправді, щонайменше, по-перше, якщо вірити російському міністерству оборони, то вже 5 «Петріотів» знищено з двох, які приїхали на територію України. Тому взагалі дивно, що вони досі збивають навіть пішохети. Утім, будь ласка, вам слово. Так, по-перше, в нас система, як кажу, вона зупиниться у світі, і це передбачає, що вона є достатньо розумно організованою. Тобто проти гіперзвукових, балістичних ракет і найпотужніших крилатих працюють найпотужніші комплекси на чолі з цим самим «Петріом». Проти безпілотників. А це для ракетного комплексу абсолютно проста ціль, і збити її може будь-який комплекс, навіть такий, як застарілий, 60-х років, «Хок» американський, який теж нам наданий. Тобто проти безпілотників старі комплекси і навіть радянські комплекси працюють майже зі 100% гарантією. Тобто проти таких
повільних цілей, тут головне повільність, працюють старі комплекси, і, зокрема, працюють сучасні комплекси, але зенітно-карматні. Не ракетні, а зенітно-карматні. Є комплекси «Гепард», є комплекси «Скайнет», це розвиток цього «Гепарду», це комп'ютеризована гармата, яка з дуже потужною радіолокаційною станцією помічає будь-який безпілотник, навіть невеличкий, який там півметра в діаметрі всього, вона його помічає, стріляє там двома, найбільше трьома снарядами, які розриваються, проходячи повз ціль. І обов'язково гарантовно знищують. От такі сучасні комплекси працюють у нас проти безпілотників. І є там створений, власне, в Україні пікап, до нього стара радянська зенітна гармата або декілька гармат, вони працюють з прожектором разом, щоб побачити ціль, і переміщуються від, ну, у напрямку, звідки рухаються ці повітряні сили, безпілотники. Тобто все відпрацьовується достатньо розумно. Але я хочу сказати, якщо якась потужна ціль, зокрема безпілотник, проривається кудись там до центру Києва, то по ньому може спрацювати ракетним комплексом, щоб гарантовано його знищити. До речі, Петріот, він гарний не тільки тому, що він збиває майже все. В нього дуже потужна бойова частина, 150 кілограмів, і він розносить ворожу ракету на друзки, фактично на дуже невеличкі уламки. Тобто на землю, на місто падає, ну, практично нічого не падає, якісь там невеличкі уламки, які не можуть нанести пошкоджень живим будинкам. Дякуємо. Давайте ще про пташкову повітряну коаліцію, або пташкову, який називає пан міністр, наш міністр. Програма навчання українських військових на винищувачах F-16 буде затверджена вже до липня. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Він зазначив, що Нідерланди і Данія офіційно підтвердили, що організовують навчання для українців. Для цього буде спеціально створено тренувальний центр. Навчання можуть стартувати до кінця липня. Підсумовуючи переговори у форматі «Рамштайн», Резніков констатував, цитуємо, «пташкова коаліція відбулася». Я можу це вже стверджувати, тому що офіційно Нідерланди і Данія підтвердили своє лідерство і готовність із зобов'язаннями організувати і забезпечити навчання наших пілотів, наших інженерів, наших техніків для опанування літаків F-16. Сполучені Штати це підтримують офіційно. Пане Ігорю, ну, танкова відбулася. Пташкова теж нарешті бачимо відбулася. Якою буде наступна? І взагалі, як оцінюєте те, що тут вступає з нами в роботу, окрім Канади, ще й Нідерланди, Данія? І Швеція, тому і що Швеція. Вона на Гріпенах готова вчити. Тому зараз є тренувальна коаліція, кілька країн, які будуть тренувати наших пілотів. Наступна, це, звичайно, власне, буде літакова. Але от питання, що далі, воно дуже важливе. Цей Рамштайн, він був незвичний, бо він був не в Рамштайні, він був в Брюсселі. І він був в рамках зустрічі міністрів оборони країн НАТО, які через 4 тижні готують зустріч саміт НАТО в Вільнюсі. Саме так. І тому, власне, це була як одна із частин програми зустріч у форматі Рамштайн. І найбільш важливі, мабуть, рішення, які там були, як на мене, це оці довготривалі програми підтримки. Кілька країн сказали, що вони підписують угоди на кілька років. Тобто, до чого ми переходимо? До цього раз на місяць збиралися в форматі «Рамштайн», які у вас потреби, давайте ми їх терміново закриємо. Все-таки це не системність, це за запитом. Коли ми переходимо до багаторічних програм, це наш старт до створення тривалих, стабільних гарантій безпеки. Тому що в Вільнюсі нас НАТО не запросять, там уже сказали, буде ПДЧ, буде кілька років. І тому нам треба на ці кілька років, власне, як ми будемо отримувати зброю, щоб всіх міністрів кожного місяця не збирати. Вже всі розуміють, які в нас потреби, яка в нас є витрата боєприпасів, які в нас пріоритети, які системи в нас найкраще працюють, щоб все це до нас можна було завозити. І тому, власне, саме головне – це довготривалі програми, тому що базою для гарантії безпеки є документ, який розробила група експертів за участю Андрія Єрмака, Андерса Фограсмусена, де кілька компонентів – це, власне, постійні поставки зброї натівської, ми будемо нею воювати, це допомога в нашій побудові оборонно-промислового комплексу, це розвіддані, це тренінги. Це те, про що говорять на кожному Рамштайні, але його треба все упакувати в кількарічну програму, і ми тоді розуміємо, на що розраховувати, а партнери розуміють, що виробляти, що продавати, що передавати, де вчити і так далі. І от, власне, ми переходимо до системної роботи.
Пане Олександре, а наскільки вигідно взагалі от нашим партнерам, які надають нам озброєння, зокрема ті самі патріоти, те, як показує ця зброя себе під час війни проти Російської Федерації, адже подекуди навіть перевищують результати характеристики заявлені, який зиск можуть мати з цього наші союзники? Пане Олександре Левченко, до вас питання. Ну, перш за все, що виробник має зиск, значить, виробник Петріота зараз, мабуть, буде мати замовлення стільки, скільки він може взагалі працювати, так? І нам заявив, що він готовий нам 5 систем поставити в Україну, але це ще не, так би мовити, до кінця 24-го року. Можливо, Путін щось переплутав, чи його доблісна розвідка, ці 5 систем, він щось вирішив, що вони вже збиті і так далі, да? І заявив про це. Тому, звісно, що ми показали наші Збройні Сили свою сноровку, творчий підхід, тому що ми застосували це озброєння проти могутньої російської зброї, яку називали непробиваємою, незбиваємою і так далі. Виявилося, що її можна ліквідовувати і так далі за допомогою цих систем. Ну, мабуть, європейський зразок сам те, звісно ж, теж буде також таких же характеристик. Тому на бойова практика переноситься фактично цей досвід до самого НАТО, який буде розуміти, як захищати і свої столиці, як захищати свої головні військово-промислові центри від можливих ударів російських ракет чи стратегічної авіації і так далі. І тому це, так би мовити, Україна несе ту додану вартість в тому, що набуття членства в НАТО, фактично НАТО отримує настільки підготовлені додаткові збройні сили, і які можуть не тільки самі навчатися в НАТО, але і навчати Збройні Сили НАТО по багатьом уже напрямкам озброєнь самого натівського озброєння, яке пройшло друге випробування фактично війною в Україні. І це застосування і практичне використання українськими бійцями виявилося набагато серйознішим. Це ж не тільки по Петріоту, там задайте і по низці артилерійських систем і так далі. Все це дало те, що можна з цього озброєння вичавлювати набагато більше, ніж раніше вважалося студіям. Дякуємо, дякуємо. Олександр Левченко, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 10-17 роках, долучався до нашого ефіру. Пане Олександре, дякуємо принагідно за те, що допомагали розібратися простими словами у складному. Дякую вам. А в мене запитання до пана Олександра Лекочеткова вже. От, власне, те, що Канада, Данія, Нідерланди зголосилися допомагати Україні в підготовці пілотів F-16. Канада зобов'язалася ще й забезпечувати технічне обслуговування літаків після їх передачі Україні. Швеція надасть свої полігони для тестування винищувачів НАТО перед тим, як їх передадуть українцям. Власне, дайте оцінку, будь ласка, фахівцям саме цих країн, наскільки вони є досвідченими в керуванні, обслуговуванні літаків F-16, наскільки вони зможуть оперативно, ефективно навчити наших пілотів і тих, хто буде обслуговувати, власне, наш технічний персонал, який буде так само працювати з цими винищувачами. І так, як сказав Олександр Михайлович перед цим, що, може, це буде якраз така співпраця, що не тільки країни-члени НАТО будуть їхні фахівці вчити нас, але й ми чомусь навчимо їх. Ну, цілком може бути. Хочу зауважити, що система натівська, от кажуть, стандарти НАТО, треба Україні там долучатися до цих стандартів, вона передбачає, що абсолютно неважливо, яка це країна, член НАТО, яка територія це на планеті Земля знаходиться, все одно будь-яка техніка НАТО повинна обслуговуватися з тим самим рівнем, як і в Сполучених Штатах Америки, як в Великій Британії, ну так само і в Турції. Тобто однаковий рівень фахівців, однаковий рівень обслуговування і роботи з цією технікою в будь-якій країні НАТО. Оце є головний принцип. Ну, от Україна теж відповідає цьому принципу, але ми можемо навіть більше, тому що в нас ситуація поля бою.
вони там відпрацьовують на маневрах, на якихось навчаннях, а у нас на полі бою, де вирішується безпосередньо питання життя і смерті, то наші бійці змушені шукати додаткові можливості. І вони їх знаходять. Щодо авіації, жодних сумнівів, що це буде навчання на найвищому рівні. Для цього є необхідна і техніка, і методологія, і бажання наших пілотів навчитися якнайкраще, якнайшвидше. Оце головне. Якщо нема такого бажання, а в нас, в наших пілотів, воно є, нічого не буде, жодна методика не допоможе. Тут все співпаде, але треба зауважити ще одну дуже важливу річ. Якщо НАТО надає нам перспективні у ці літаки, навчає наших пілотів, то це фактично означає, що вони внутрішні країни НАТО, керівництво НАТО, готові до прямих боєзіткнень з російськими військами. Тому що обслуговувати, ну там заправити цей літак, поміняти зброю, навісти додаткові ракети чи щось інше, це можна на території України. І в нас, я знаю, готуються декілька аеродромів, бо натівські літаки, зокрема, F-16, потребують дещо особливих умов щодо їх використання на аеродромах. Так, це можна зробити. А от складний ремонт, це можна робити в країнах на складний ремонт, складне обслуговування. І відповідно ці аеродроми в країнах НАТО, де будуть обслуговуватися літаки, які будуть брати участь в бойових діях над Україною, вони стають цілями для російських ракет, крилатих ракет. Тобто НАТО готове до того, що Росія буде нападати, пробувати, а НАТО відповідно відповідати. І оце є головним. Не тільки натівська техніка, а й НАТО підтягується на допомогу Україні. І чим швидше, тим потужніше це буде, тим швидше і ближче наша перемога. Дякую. І ми в це свято віримо. Дякуємо. Олександр Кочетков, аналітик-фахівець з ракетного озброєння, був з нами, допомагав розбиратися в темі. Дякуємо вам надзвичайно. Пане Ігорю, на фінал хотілося б поговорити трошки про тезу, яку просуває, зокрема, російська пропаганда щодо того, мовляв, Україна зараз почала наступальну операцію, і від неї залежить ледь не підтримка Заходу щодо постачання українського озброєння. Мовляв, наскільки ефективно Україна себе зможе показати, а за версією російської пропаганди вона не зможе це зробити. Мовляв, і після цієї наступальної операції, яка, як вважають Росії, не призведе до успіхів, мовляв, тут вже військова підтримка і ці всі гроші, які дають нам на видатки щодо, взагалі ці гроші і військова допомога, вона припиниться. Можете, будь ласка, от вашу думку щодо цього наративу, який просуває російська пропаганда? Не припиниться. Союзники розуміють, що це, на жаль, гра вдовго. Вони розділяють стратегічні цілі України, це повне відновлення територіальної цілісності. Це репарації, це все те, що у нас в нашу формулу миру входить. І тому вже було кілька заяв українських високопосадовців і союзників, що це не єдиний, не останній наступ України. Україна буде проводити кілька наступальних операцій, між ними будуть паузи. Можливо, навіть якісь угоди тимчасові, там зернові, припинення вогню щодо Запорізької атомної станції. Проте це все так. Така стратегія залишається та сама, і, власне, підписання в форматі Рамштайну довготривалих угод це підтверджує, що нам дають зброю не на місяць, а нам дають зброю і фінансову підтримку на роки. Тому що НАТО створювалося для стримування Радянського Союзу. Зараз Україна виконує цю функцію. Тому ми тут не прохачі. Ми тут союзники, у нас повністю співпадання інтересів, і ми захищаємо і себе, і захищаємо всю Європу. Дякуємо, пане Ігорю. На цій позитивній такій ноті, філософській навіть у чомусь, будемо завершувати, ставити поки що три крапки в очікуванні нових поставок озброєння, про які говорив президент України. І можемо сказати, що насправді, попри такі застороги, і там, знаєте, всі можуть ставитися до числа 13 якось пересторогою, да, і навіть з якимись забобонами, насправді Рамштайн-13 став щасливим числом для України. Правда? Для мене це взагалі є щасливе число. А не щасливим для ворогів, все правильно. Все вірно. Дякуємо вам дуже. Ігор Попов, політолог, був з нами сьогодні. Дякую, що допомагали розбиратися. Рухаємося далі. Ми опосередковано вже зачепили тему ядерного шантажу, який Росія просуває і надалі. Вже, в принципі, старі пісні про нове, чи як там кажуть. Продовжується ця теза, зокрема, лунає тепер не лише від російського диктатора, а й вже і від білоруського, який хизується новими боєголовками ядерними, які нібито вже отримує від Російської Федерації. Про це будемо говорити далі.
Отже, Росія вкотре взялася за старе. Ядерний шантаж. Диктатор Путін нещодавно підтвердив, що нібито й справді дав ядерну зброю самопроголошеному президенту Білорусі Лукашенко. Той вмить своїм пропагандистам відзвітував, ще зброя з ядерним зарядом вже нібито в нього. Раніше диктатор Лукашенко стверджував, що Путін надасть ядерну зброю всім державам, які вступлять до Союзу з Росією. Так він відреагував на слова президента Казахстану Касима Токаєва про те, що ядерна інтеграція Росії та Білорусі створює проблему в межах Євразійського економічного союзу. Нагадаю, нещодавно Москва та Мінськ підписали угоду про розміщення в Білорусі російської тактичної ядерної зброї. Ці дії фундаментально підривають принцип глобальної безпеки, таке заявив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він наголосив, що відповіддю має стати жорстка позиція ядерних держав, економічні санкції проти Росатома та фінансові щодо Білорусі та Росії. Про цю ситуацію, яка склалася із російською ядерною зброєю, яка вперше з часів розпаду Радянського Союзу так далеко пересувається, зокрема й на територію іншої держави, будемо говорити з Іваном Ступаком, військовим експертом Українського інституту майбутнього, консультантом Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Пане Іване, вітаємо, дякую, що ви з нами. Да, вітаю вас, студія, дякую, що запросили. Отже, Лукашенко вже напряму погрожує Заходу, мовляв, твердить, це не Путін дав мені зброю, це я її вимагав, і Путін дослухався, тож тепер в мене є ось така червона кнопка, і ми застосуємо ці боєголовки, якщо, мовляв, я, Лукашенко, буду відчувати, що є певна загроза, ну, моєму режиму, де-факто, він каже, моїй країні, утім, ми розуміємо, що це говорить він саме про режим свій, як самопроголошеного президента. Диктатор Білорусі погрожує світові ядерною зброєю. Звучить як початок анекдоту, а як насправді? Він перебільшує, м'яко кажучи, він перебільшує своє значення в цій історії. Це можна порівняти, знаєте, коли вам дали автомобіль, у вас на подвір'ї стоїть, да, а ключі від нього не дали. Ну, зараз йому Лукашенко дали зброю, при тому ще не факт, чи дійсно вона є, я маю на увазі ці боєголовки. Ніхто ж не перевіряв, що в них там, який вміст, чи пап'є-маше, чи дійсно там уран-235 або плутоній, там 239. Ну, ніхто ж не знає насправді. По-друге, в нього немає функції керування цієї зброї. Взагалі, від слова зовсім. Він не може впливати, в нього немає цієї клавіші. Він не може підняти слухавку і сказати, я тобі сказав там, запускай. Кому він буде телефонувати? Ця зброя належить росіянам. Тільки в російській вертикалі можуть віддавати будь-які накази на використання цієї зброї. Проти кого гіпотетично він може там, ну, не може використати? На кого націлюється Лукашенко? В першу чергу, це на Польщу. Це беззаперечно, оскільки в Польщі він неодноразово зазначав, там тренуються колишні, він називає їх бойовиками, да, ми кажемо патріотично налаштовані білоруси, які змушені були залишити свою землю, свою країну, виїхати до Польщі, там тренуються, проходять підготовку для того, щоб повернутися в свою країну і виборювати свою свободу. От я думаю, це в першу чергу має на меті Лукашенко, коли він собі якісь там цілі малює, да, там схемки розставляє на мапі, от Польща в першу чергу стоїть. Ну да, можемо пожартувати насправді, що все, на що здатна ця кнопка, яка тепер опинилася, червона чи не червона, яка опинилася тепер у Лукашенка, це там, не знаю, прибирати картоплю, маленьке, большая, большая, маленьке, все. Ну це так, жарти насправді. Будь ласка, пане Іване, давайте подумаємо ось над чим. Чому оцей шантаж, давайте, чому цей шантаж? Вкотре цей ядерний шантаж, він виникає чим ближче саміт НАТО у Вільнюсі. Вільнюс, скільки там, 35-40 кілометрів, так, до білоруського, до російського кордону, максимальне наближення. Чи це просто Росія і Білорусь поспішають до саміту, бряцкають зброєю, м'язами грають? Вони ж так люблять, вони так люблять дати зустрічі і приурочувати якісь такі свої активності саме до них. Я зрозумів. Питання, дивіться, я не пов'язую це з тим самітом, що от саміт пройде і все, зброю заберуть. Ну, принаймні, от там те, що вони завезли на територію Російської Федерації. Це настройки за замовченням. Що у Лукашенка, що у Путіна. Да, от їм здається, чому що ядерна зброя, наявність цієї зброї, вона вирішує все, от все, от абсолютно. От тільки затягнули на територію Білорусі, і все, одразу все вирішиться, санкції знімаються.
там білоруські товари пропускаються всюди. Тобто це якесь таке хибне враження, що все ця зброя вирішить. Навпаки, от повністю навпаки, зброя от нічого не вирішує. Я вам нагадаю, що от я собі так відфіксував, з травня минулого року от нам погрожують ядерною зброєю. Да? Ну, причому ні саміту не було, там, ні цих Рамштайнів ще толком не було. А з травня нам вже погрожують просто капітально. Тому і цікава була позиція, мені дуже сподобалося, коли Лукашенко каже, всі давайте до нас приєднуйтесь, до Російської Федерації, до Білорусі, Казахстан, приєднуйся, і все буде класно, у вас теж буде зброя. І мені надзвичайно сподобалася відповідь пана Такаєва, який сказав, ну там, недослівно, що нам це не потрібно, ми не страждаємо цією історією, у нас немає мані величі. Тобто, ну, він ба більше, він сказав, нам... жарт Лукашенка, жарт президента Білорусі оцінив по достоинству. Там така от цитата була на сайті президента Казахстану, так. Дуже чітка відповідь, то йому не потрібно. Йому для самовпевненості, для самореалізації, пан Токаєв, ну не треба наявність ядерної зброї. Коли в тебе немає більше жодних аргументів, взагалі економічних, дипломатичних, навіть військових, тоді ти починаєш все, ядерна клавіша, зараз натисну і всіх в попіл, і що? І що далі? Нічого далі. Немає стратегії, що буде далі. Ну що це тоді просто, ну не знаю, там, це перетворюється на якийсь фетиш, я не знаю... На так що? Точно, дійсно, здається. От можна це порівняти з такою історією, коли чомусь от там є в нас категорія громадян, вони не на війні, а вони в тилу, але їм кажеться, що здається, от зараз я собі там куплю на чорному ринку калаш, да, принесу собі, поставлю в хату, хай стоїть. В нього складається хибне враження, що тепер він буде тримати всіх під контролем, да, що він буде погрожувати, але насправді проблеми в нього тільки-тільки починаються. Тобто це такий необачний крок, який тобі дає хибне уявлення твоєї захищеності. Насправді ти не захищений, ти навпаки стаєш об'єктом. От давайте про це детальніше. Уваги. Що тепер, наскільки він стає вразливішим через такі висловлювання, такі дії? Ну, по-перше, це порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї від 68-го року. Там чорним по-русським написано було, ну, принаймні, я на російській мові читав цю угоду, написано, що країни, які мають у себе на озброєнні там, ядерну зброю, компоненти, засоби доставки, зобов'язуються не там, передавати третім країнам, треті країни не зобов'язуються не приймати, там, не розміщувати технології, зброю. Тобто дві країни порушили. Я думаю, це буде такий перший, можна сказати, перший такий великий етап для нових санкцій проти Республіки Білорусь і налаштування багатьох білорусів, щоб максимально швидко подолати цей режим. Вони зараз там тренуються, принаймні так «Нью-Йорк Таймс» каже, да? На території Польщі тренуються білоруси, патріоти своєї країни, які хочуть найближчим часом повернутися в свою країну і зі зброєю збивати вже з другої спроби Лукашенка та його цю хунту. Ядерну тему диктатор Путін підняв під час свого виступу на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Події, яку називали російським Давосом, і куди колись приїжджали по 145 делегацій з різних країн, тепер має насолоджуватися делегаціями лише з 15. Навіть лідери пострадянських країн своєю увагою не зачепили цей захід. Приїхав, якщо не помиляюся, лише президент Алжиру. Тому виступати соло довелося Путіну. Аж півтори години майже він говорив. Більшість часу присвятив саме Україні, зачепив, звісно, ядерну зброю. Є пряма цитата, коли запитали якраз у Путіна про договір про щодо скорочення ядерного озброєння, він каже, початок цитати, в нас такої зброї більше, ніж у країн НАТО. Це вони знають, тому схиляють нас до того, щоб ми почали перемовини щодо скорочення. Хрін їм! Кінець цитати. І далі Путін каже, що, мовляв, ядерна зброя – це майже найголовніший конкурентна, найголовніша конкурентна така риса Російської Федерації у порівнянні з іншими країнами. Коли найголовнішою конкурентною рисою стає ядерна зброя, як ви вважаєте, і про це декларується президентом, про що це може свідчити? А я буквально два слова скажу про цей економічний форум, як ви зазначили, да, там мало країн приїхало взагалі. А цей форум перетворився більше такий, знаєте собі, дешевий аналог, радянський такий аналог цирка дю Солі, да, там пам'ятаєте, десантники, вони грілки надували, лопалося, вони там якісь жгути ламали. Тобто це просто таке якесь видовище було. Так, цього разу там десантники надували ці грілки.
на вході. Да, ламали. Ой, це ж улюблена забава ВДВшників. Ви що? Це ж міжнародний економічний форум. Міжнародний економічний форум. Можете тобі, будь ласка, і рівень. Технологічні досягнення показувала. Покращений десантник 3-0. А тепер зробила навіть окремий стенд з поцупленою з Мелітополя черешнею. А я вам найбільше скажу, якщо наступного року цей форум відбудеться, то там будуть в кутку стояти люди, продавати ще одяг, взуття, тобто там будуть, знаєте, це картонка, там переодягайся прямо тут, там ніхто тебе не бачить, переодягайся. Там теж та сама історія буде. Тепер дивіться, по цій зброї, ну ще раз, коли жодних аргументів більше немає, ти починаєш використовувати зброю. Тебе немає, ще раз, ні економічних аргументів, по своїй торгівлі. За 22 роки Путін не спромігся створити дійсно велику економіку. Так, вона тримається на плаву, але такими ручними методами, такому ручному керуванні, ручному пілотуванні, що ну, там немає автоматичних процесів взагалі від слова зовсім. Це ми всі повинні розуміти. Коли він каже, що в нього стільки зброї, то мені це одразу нагадало вислів у кота Матроскіна. Та в нас та гуталіна просто ну, завалість. Да? У мене дядя на гуталіновій фабриці працює. Оце дійсно вона з дитинства така ж асоціація була. Ще раз, у Російської Федерації та Сполучених Штатів був паритет плюс-мінус з ядерною зброєю, там, згідно цих всіх угод, СНВ-3, там 1550 ядерних боєголовок у кожної сторони, і там засоби доставки її. Коли росіян кажуть, що у нас там більше, ніж усіх там країн разом взятих, тут таке питання, а наскільки регулярно ця зброя перевірялася? Ще раз, це не снаряд, ти його виготовив, поставив, він там, наприклад, там строк придатності 20 років. Є там матеріали, в яких є період напіврозпаду. Наприклад, елемент такий трітій, у нього період напіврозпаду 12 років. 12 років, тобто 24 роки, все, і він припинив своє існування, все, нічого там немає, там таке пап'є-маше залишається. Питання, наскільки ретельно Російська Федерація підходила до цього, чи заміняла вона ці матеріали? Я таке питання ставлю, а є ли мальчик взагалі у цій ядерній зброї? Останній раз випробували цю зброю, підземний вибух був в 90-му році, тобто ще за Радянського Союзу. Все, після цього випробувань не було. Пане Іване, а я насправді зараз згадую те, ви кажете, а був ли мальчик, а були ли на ньому трусики. І згадую зараз Лукашенка, самопроголошеного президента Республіки Білорусі, який Скабєєві, пропагандистці кремлівській, пропонує, давай ми тобі наступного разу зав'яжемо глазки, завеземо кудись в бункер і покажемо тобі кое-что інтересне. Але обіцяє це зробити незабаром, коли цих боєголовок, чи чого йому там передали, і чи передали мальчика в трусиках, чи без трусиків, зробити це незабаром. От, власне, де Білорусь може розміщувати ці бункери, в які повезуть Скабєєва зав'язаними очима, і як скоро це може статись? Давайте пофантазуємо, якщо ви не проти. Ну давайте, ви мені так розказали, що в мене ж прям фантазія намалювався 50 оттінків сірого, да, коли ми тим зав'яжемо глазки, очки, да, і повеземо якусь там це не кімнату. Я, це слова, лише виключно переказую слова білоруського самопроголошеного президента. Я дивився це інтерв'ю. Ну дивіться, наскільки я знаю, є там три такі об'єкти, я просто не можу на мапі їх ну, показати вам, я знаю, що йдеться мова про три об'єкти, які це раніше секрет? Використовували. Просто ви тому не можете? Ні, не секрет, ні в якому разі. Я просто не цікавився саме, де справді воно знаходиться, деталізацію. Я знаю, що мова йшла про три об'єкти, які раніше використовувалися за часів Радянського Союзу для розміщення ядерної зброї, там стратегічної. І ось там начебто були проведені там ремонтні роботи, там відновлення, і там буде розміщуватися ця тактична ядерна зброя. Але дивіться, ви ж не забувайте, що може бути така історія, коли називають три об'єкти, а насправді буде зберігатися або на одному з них, або взагалі десь там четверта локація, про яку взагалі мова не йде. Це ж не забувайте, що це заходи конспірації, утаємничення і введення в оману як нас, так і свого потенціального ворога країни НАТО. Ну, словом, вірити старим мапам часів СРСР теж не варто, напевно, бо ворог, попри те, що ми його називаємо подеколи не дуже розумним, він все одно вчиться і теж готовий вводити
нас і наших партнерів Оману. Ну, а пане Іване, наскільки серйозно спостерігають ви взагалі світові розвідки, зокрема західні, там, Сполученого Королівства, Штатів, за цим переміщенням? І наскільки взагалі безпечно для самої Білорусі взагалі брати на себе таку відповідальність, як зберігання от таких от ядерних боєголовок? Бо хто знає, що може статися на цих складах? Я зрозумів питання. Дивіться, я впевнений, що західні розвідки аналізують це з використанням супутників, з використанням технічної розвідки, моніторить ефіри, там, все. Це все відбувається. В чому нюанс? Ця зброя зберігається окремо. Тобто боєголовки окремо, засоби доставки окремо. Ну, маю на увазі ракети, до яких ці боєголовки приєднуються потім. Вони приєднуються тільки тоді, коли є там особлива команда, все там. Да, треба приєднати і буквально там в одному кроці починає, ну, в одному кроці від команди старт, да, від команди запуск. Все це буде зберігатися окремо. Як тільки там почнеться рух, їх почнуть там приєднувати, то я впевнений, що західні розвідки отримують інформацію на упередження. Тобто часу, який знадобиться для того, щоб об'єднати ці компоненти і, наприклад, навіть просто підготувати до пуску, може бути достатньо для того, щоб був нанесений саме по Білорусі превентивний удар, якщо буде така необхідність? Я думаю, дивіться, з превентивним ударом, от не готовий сказати, чи буде превентивний удар. Я думаю, дивіться так, що ситуація може таким чином рухатися. У випадку, не дай Боже, там погіршення геополітичної ситуації, складової, що коли почнуться рухи, там, так, давайте все приєднуємо, да, боєголовку до ракети, у західних розвиток буде ще люфт часовий, тому такий проміжок, не знаю, година, дві, три, коли вони зрозуміють, ага, тобто, поїхали російські військові такого-то управління 12-го, почався інтенсивний трафік, обмін інформацією, дзвінки, смски, той же WhatsApp, Telegram, це фіксується. І я впевнений, що у західних дипломатів, у політиків буде час для того, щоб або набрати Лукашенка, або набрати Путіна, це все з'ясувати і цю ситуацію спустити на, там, на гальма. Ну, насправді, західна розвідка не фіксує зараз жодного переміщення чи будь-якої загрози, яка може, ядерної загрози, яка може йти зараз зі сторони Білорусі. Звичайно, вони стурбовані ситуацією і називають її кричущою. Але водночас, дивіться, трошки для заспокоєння. Україна поки не має доказів розміщення Росією ядерної зброї у Білорусі. Про це от буквально свіжа цитата заявив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони, розвідки, представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський. Словом, він говорить про те, що постійно відбувається робота як української розвідки, так і комунікація з західними партнерами. І так, вони поки що не бачать, не фіксують власне докази розміщення російської ядерної зброї на території Білорусі. Це можуть бути, знову, я так люблю фантазії, я розумію, що ми аналітична програма, але все одно, можливо взагалі оце ядерне озброєння перевести, не знаю, там якимись підземними шляхами? Щось, якийсь так обхідний шлях, або перевозити її, не знаю, залізницею. Напевно, масштаби не ті. Ну, от поясніть, чи це можливо. Чи можливо приховати її рух? Я думаю, ну дивіться, приховати ну не вдасться, оскільки це 12-те головне управління Міністерства оборони Російської Федерації, і будь-який рух там більше, ніж там трьох осіб, там більше, ніж одна вантажівка взагалі. Все це фіксується західними розвідками, і це все переміщується під особливим заходом безпеки. Ви просто повинні розуміти, що коли переміщується, да, то всі ці вантажі, вони особливо охороняються з такої точки зору, щоб унеможливити взагалі напад сторонніх осіб на ці переміщення. І, ну, скажімо так, дуже банально, щоб, наприклад, перевозяться на вантажівці, да, ці заряди, щоб, наприклад, там, як в кіно в Голлівуді, да, там ніхто не запригнув в кабіну, не викинув водія і не відвіз цю вантажівку в невідомому напрямку. Зрозуміло, що це дуже серйозно охороняється, всі маршрути продумуються, супроводження патрульною поліцією або військовою поліцією, прочищається вся дорога, щоб не застряли десь в корках ці автомобілі. Тобто все це заздалегідь готується, і у західних наших друзів, колег, ну, буде інформація, коли тільки-тільки почнеться рух в цьому напрямку.
Дякуємо, пане Іване, що допомагали розібратися. Насправді, дякую. Тема, за якою ми будемо спостерігати обов'язково, адже вона стосується не лише України, а світу і світової безпеки загалом. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради з питань оборони та розвідки, був із нами сьогодні. Дякуємо, що долучалися. Друзі, дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Говорили в останній годині, зокрема, про те, коли Білорусь може отримати ядерну зброю, які можуть бути наслідки від цього, а також яку зброю отримаємо ми вже незабаром за підсумками 13-го Рамштайну. Який нагадаю, став для України щасливим і нещасливим для країни ворога. На відміну від росіян. Говорили про те, що наші партнери пообіцяли посилити і броньовані кулаки, систему протиповітряної оборони, і вже все рухається до літаків 4-го покоління F-16. Ну, а ми рухаємося до кінця цієї інформаційної години. Дякую, що були з нами. Цій годині з вами були Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Надзвичайно. Тримайтесь.